Поліція затримала жителя Біляївки, який вбив свою співмешканку за те, що та відмовила йому у коханні. Злочинець вночі у стані алкогольного сп'яніння самостійно прийшов до місцевого відділу поліції, але він не зізнався у скоєному, а навпаки, спробував відвести від себе підозру. Він заявив, що раптово померла його дружина і попросив, щоб поліція допомогла з'ясувати, що стало причиною її смерті. Коли на місце події прибули правоохоронці, то відразу було встановлено, що жертва була зарізана ножем. Як виявилося, чоловік вже кілька років тому відбув покарання за завдання тяжких тілесних ушкоджень. Вбивці загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років. Біляївськими поліцейськими затримано 54-річного, раніше засудженого мешканця міста Біляївка, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні умисного вбивства своєї дружини. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обґрунтовано підозрюваний в скоєнні даного злочину затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.